Спілкуватися мовою жестів. Вчать працівників прозорих офісів. Для цього влаштували спеціальні курси. Впродовж 3 місяців адміністратор Центру надання адмінпослуг Ольга Прокопчук вивчила понад 1000 слів. Звичайно, приходилось писати на листочку. Вони запитували нас, ми відповідали, це займало багато часу. Тепер чиновниця може проконсультувати людину із порушеннями слуху, яка до неї звернулась. Каже, найважче було запам'ятати конфігурацію слів. Наприклад, дуже, слово дуже. По-різному ставилися руки. Поки ми найважче описати, щоб потім згадати в зошиті, як саме скласти ці дуже. Ініціатива організувати таке навчання належить представникам реабілітаційного центру «Гармонія». В міськраді ідею підтримали, адже саме підвищення якості надання послуг – один з основних пріоритетів роботи Департаменту соціальної політики. Вінниця – це європейське місто, і ми прагнемо чогось нового. Наші люди повинні отримувати самі якісні послуги. Люди абсолютно з різними нозологіями. І сьогодні ми зробили крок вперед. Мову жестів чиновники навчали викладачі і студенти університету. Без практики теорія вона є мертвою, тому ми максимально продумували ситуації, приближені до їхньої роботи. І коли приходили нечуючі студенти, вони напряму могли зрозуміти, як спілкуватися з нечуючою людиною. Вони втрачали той страх, бар'єр найбільший. Після того, як пройшли курс, склали іспит. До нього працівниця «Гармонії» Людмила Нецькіна готувалась ретельно. Каже, доводилось іноді вчити ночами. Домашні завдання вчити. Багато задавали? Ну, задавали постійно, щоб ми пройдений матеріал постійно закріпляли, нам задавали домашні завдання, якби там описати свою сім'ю, розказати про свою роботу. Якби коли ти там вчиш окремо жести, це одне, коли їх треба було вже з'єднувати і робити там реченнями, якісь розповіді, це було набагато, ну, трохи важче. Екзамени позаду. 13 учасникам навчань вручають відповідні сертифікати. Після чого всі разом співають патріотичних пісень жестовою мовою. Україна, це ми, Україна. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал Віта.